Вітаю! З першого погляду здається, що висів віоли – це досить звичайна, проста річ. Але якщо упустити деякі нюанси її висіву, то можна потерпіти фіаско і віола погано зійде. Що це за такі моменти? По-перше, це ґрунт, кислотність якого повинна бути не вище 6. І ґрунт повинен бути такої легкої структури. По-друге, це достатня кількість вологи для того, щоб насіння набухло та проросло. По-третє, це температура, яка повинна бути не вище 22 градусів. І саме головне, що добре проростає лише свіже насіння. Один з виробників насіння робив такий експеримент, в якому довів, що віола у 128-й касеті краще розвивається на першому етапі, ніж у 288-й. Тобто більший об'єм ґрунту спонукає віолу нарощувати більшу кореневу масу на початку свого росту. І у цей період, якраз перший місяць життя віоли, закладаються квітконоси. І також віола вже на цьому етапі починає розгалуджуватися. І от у 128-й касеті вона була більш така розгалуджена, пухнаста і більш приземиста така. Тобто це доводить, що на початковому етапі віолі потрібно достатньо ґрунту для того, щоб вона нарощувала свою потужну кореневу систему. І ось я вирішила проекспериментувати, висіяти віолу у різний об'єм ґрунту і подивитися, чи дійсно будуть сходи відрізнятися залежно від кількості ґрунту. Далі у відео ви подивитесь, який результат цього експерименту, і зробите власні висновки. Виробники насіння віоли наполегливо рекомендують присипати насінинки перлітом чи ґрунтом для того, щоб зберігалася, по-перше, волога навколо насінини, а по-друге, їй була забезпечена темрява. Я ніколи раніше не присипала насінини віоли нічим, а зараз хочу все ж таки прислухатись до виробників насіння і все ж таки присипати насіння перлітом. Додивіться відео до кінця, і ви побачите, чи дійсно такий спосіб вартує уваги і покращує схожість насіння віоли. Також не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, для того, щоб в мене була мотивація і надалі готувати для вас цікаві та корисні відео. Також далі я розповім, чим не можна підживлювати молоду розсаду віоли, для того, щоб вона не витягувалася. Отже, залишаю проростати віолу у затінку, на вулиці, спека вже спала, накривати її нічим не буду, тому що перліт вже виконує роль такого вологозатримувача. Отже, пройшло 6 тижнів з того моменту, як я висіяла насіння віоли, присипаючи його шаром перліту. Довелося мені, звичайно, понервувати з цим перлітом, тому що він, як на мене, швидко чомусь висихав. Мені здавалося, що він завжди чомусь сухий. І доводилося мені на всяк випадок 2 рази на день проходитися з оприскувачем та зволожувати поверхню касети. Не побачивши жодних сходів на 7-й день, я почала хвилюватися і думати, що насінини все ж таки не зможуть пробитися через доволі таки товстий шар перліту. Але віола, як бачите, зійшла доволі таки гарно, касета вся майже заповнена. Зійшла вона пізно, на 10-й день стали з'являтися тільки перші сходи. Це доволі таки пізно, тому що якщо висіваєш віолу і не присипаєш нічим насінинку, то вона сходить буквально на 5-6 день. Тому що над насіниною немає нічого, що потрібно їй пробивати. Але ж все одно потім доводиться присипати тоненьким шаром ґрунту цю пророслу вже насінинку, для того, щоб вона міцніше закріпилася корінцями за ґрунт, наче так зачепилася, і щоб сходи не завалювалися. До речі, я помітила, що такої проблеми з завалюванням немає, якщо насінинку все ж таки присипати перлітом чи шаром ґрунту. Як бачите, вони всі наче грибочки. Стоять міцно на таких коротеньких, міцних, товстеньких ніжках. І це ж я не підсипала ніякого ґрунту. От як висіяла, отак вони самі по собі такі і виросли. Що ще мені сподобалося у присипанні насінин перлітом, так це те, що дійсно
підвищився процент схожості насіння. От, наприклад, тут в мене 4 рядочки сорту Мамот, так от із 60 насінин не зійшло тільки 6. Решту касети займає сорт Матрікс, і з 96 насінин не зійшло 9. Мені є з чим порівняти, тому що першу партію я висівала без перліту, і там схожість була поганою. Майже 25% насінин не зійшло зовсім. Хочу показати, наскільки віола нерівномірно сходить. Пройшло більше 40 днів, а дивіться, тільки почала сходити насінина. І ось чому мені здається, що не дуже зручно висівати віолу от якійсь одній ємності, чи то касета, чи то ящик, бо не можна відокремити вже таку доволі таки велику розсаду від тієї, яка тільки сходить. І якщо висіяти віолу от в окремій якійсь ємності, то можна вже сортувати. Та, яка зійшла в одну сторону, а та, яка ще проростає, в іншу. Коли з'явилися перші листочки справжні, я одразу почала підживлювати віолу кальцієвою селітрою. Спочатку у дозі пів грама на літр води, а вже зараз підживлюю 1 грам на літр води. Ні в якому разі не можна давати віолі багато фосфору, бо вона буде витягуватися. А тепер, що стосується об'єму ґрунту, в який висівається віола. Це 160 касета, і в кожному вічку тут 25 мл. Висота тут вічка 5 см. Ось ці віоли також висівалися в один день ось цією касетою. Це ящик, висота якого десь 8 см. І отакі от невеличкі ємності у висоту 5 см. Дивіться, в один день висівалась. А тепер давайте порівняємо. Ось віола, яка пророщувалася і росла досі у великому об'ємі ґрунту. А тепер подивіться, як виглядає оця, в якій було вже менше ґрунту. Явно видно, що вона відстає у розвитку від тієї, яка мала достатньо ґрунту для розвитку коріння. А тепер давайте порівняємо касетну з тією, що росла в ящику. Також видно, що зовсім різний розмір. І це доводить те, що дійсно віолі потрібно високий шар ґрунту давати. Тоді вона вільно розвиває свої корінці і, звичайно, більше нарощує зелену масу. І в ящику, що мені сподобалося, що можна накрити плівкою і не бігати з тим оприскувачем. До речі, тут не присипалася також віола вермікулітом. Але тут я вже підсипала їй трошки ґрунту для того, щоб трошки її так закріпити, щоб не було видно ніжок. Ось так. Робіть висновки, експериментуйте. Завжди є куди розвиватися, завжди є нові знання, нові методи. І потрібно шукати, як на мене, найкращі. Всього найкращого, до побачення.